Один український військовий поранений минулої ночі на Донбасі. 37 разів за минулу добу російські бойовики порушували режим тиші на Донбасі. Поблизу Широкиного позиції українських морських піхотинців обстріляли із переносних систем «Град» та стрілецької зброї. Біля Гнутового та Павлополя ворог гатив із протитанкових гранатометів. Стріляли російські загарбники і на інших напрямках. За зброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по опорних пунктах наших військ поблизу Водяного. По морських піхотинцях в районі Гнутового гатив з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. По захисниках Авдіївки вів вогонь з 82-мм мінометів та кулеметів великих калібрів. А по оборонцях Новгородського за зброєння бойової машини піхоти –